Перше засідання підготовчої депутатської групи з новообраних парламентарів відбудеться вже завтра. Захід заплановано на 14 годину. Його проведе голова Верховної Ради восьмого скликання Андрій Парубій. Підготовча група складатиметься з делегованих представників від політичних партій, котрі за результатами позачергових виборів обрані до парламенту. Працюватимуть у групі 17 депутатів від «Слуги народу», 3 особи представлятимуть опозиційну платформу «За життя», по 2 депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та «Європейської солідарності». Від партії «Голос» буде один депутат. Підготовча депутатська група обере зі свого складу голову, його заступника і секретаря. Працюватимуть вони на засадах, установлених для тимчасових спеціальних комісій. Діятиме група у Верховній Раді до створення парламентських комітетів. Перед завершенням діяльності відзвітують про проведену роботу перші сесії Верховної Ради нового скликання. Спеціальна група здебільшого займатиметься організаційними моментами. Зокрема, затверджуватимуть і розташування депутатів у сесійній залі, проводитимуть тренувальні зустрічі, де новообрані депутати навчатимуться працювати з системою для голосування та вивчатимуть регламент Верховної Ради. Нагадаємо, напередодні список новообраних народних депутатів був надрукований у газеті «Голос України». Видання опублікувало перелік із 423 обранців, долю ще одного парламентаря, обраного у мажоритарному окрузі номер 210 на Чернігівщині, досі вирішують. Там триває перерахунок голосів. ЦВК зобов'язало окружну виборчу комісію не пізніше 12 годин 9 серпня надати усі необхідні документи для встановлення результатів. Не пізніше, ніж на 30-й день після оголошення переможців, відбудеться урочисте засідання, де відкриють першу сесію. Депутати у сесійній залі, можливо, зберуться 3 вересня. Ймовірну дату першого засідання назвав представник президента у Кабінеті міністрів Андрій Герус. Відкриватиме засідання 78-річний депутат Юлій Йофе, найстарший за віком політик. Новообрані народні депутати після складення присяги офіційно отримують депутатські мандати 9-го скликання, посвідчення обранців та нагрудні знаки, а з ними і нові повноваження та обов'язки. Мінські домовленості не дадуть результату, переконаний військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва Ігор Козій. За його словами, основною стороною конфлікту є саме Російська Федерація, а не так звані ЛНР та ДНР. Тому перемовини у такому форматі будуть неефективні. Ігор Козій в ефірі телеканалу «Рада» заявив, що Росія від своєї стратегічної мети позбавити Україну незалежності ніколи не відмовиться. Ми чітко собі повинні усвідомити, що, скоріш за все, це не платформа для створення миру. Це, скоріш за все, платформа, знаєте, випуску пару, яка існує для того, щоб дати, чи існувало, щоб дати певний передих сторонам, розібратися з тим, що відбувається. Тим часом певний прогрес у мінських переговорах після оновлення складу тристоронньої контактної групи бачить експерт з міжнародних та правових питань Андрій Бузаров. На його переконання, новообрана влада робитиме нові спроби вирішити конфлікт на Донбасі. Окрім цього, експерт не виключає можливості створення спеціального органу по вирішенню питань окупованих територій. Він працюватиме або паралельно з відповідним міністерством, або ж замість нього. До його складу увійдуть громадські діячі, експерти та міжнародні партнери. Орган вирішуватиме економічні, інфраструктурні та гуманітарні питання Донбасу. Політична складова так і залишиться у компетенції переговорів у мінському та нормандському форматах. Напередодні президент України Володимир Зеленський закликав лідерів Франції, Німеччини та Росії зустрітись терміново. Причиною стала загибель 4 українських військових у зоні проведення ООС, попри так зване «хлібне перемир'я». Андрій Бузаров переконаний, ключову роль у вирішенні конфлікту на Донбасі зіграють Сполучені Штати Америки. С точки зрения геополитики, многое зависит от позиции Дональда Трампа лично и США. На сегодняшний день, после переговоров Трампа с Путиным, мы не знаем, есть ли у них какое-то совместное видение процессов по Донбассу. Я убежден, что будет встреча и Зеленского, и Путина, возможно, даже в рамках нормандского формата, но, скорее всего, это произойдет после встречи президента Зеленского с Дональдом Трампом. Вот хорошо бы знать нам, когда будет встреча Зеленского и Трампа в США, поскольку от этого зависят многие аспекты двустороннего сотрудничества Украины и США, решение конфликта на Донбассе. Земельну реформу до кінця року, обіцяє президент України Володимир Зеленський. Про це глава держави заявив на бізнес-форумі у Туреччині під час офіційного візиту. Це дозволить вже з нового року створити ринок землі на 40 мільйонів гектарів та отримати близько 50 мільярдів доларів прибутку. Наша економіка зростатиме по 5-7% на рік, і я запрошую турецький бізнес
зростати разом. В Україні вже є турецькі компанії, які володіють землею. Сподіваюсь, таких компаній стане значно більше. Особливо це стосується південної частини України, де є потреба у створенні та розвитку меліоративних систем. Тут ми також розглядаємо можливості для державно-приватного партнерства. Окрім цього, парламентська коаліція працюватиме над скасуванням мораторію на продаж сільськогосподарських земель та ухваленням дієвого ринку наділів. Адже нині українці не можуть вільно розпоряджатись так званими паями. А великі агрокорпорації майже за безцінь орендують у них землю. Пропрезидентська сила проводить переговори зі Світовим банком. Найбільш радикальна модель скасування мораторію призведе до прискорення економічного зростання України на 3% на рік. Менш ґрунтовна – на 0,5%. Нагадаємо, заборона на продаж земель була запроваджена в Україні ще 2001 року, аби напрацювати нормативне регулювання земельних відносин. З того часу Верховна Рада регулярно продовжувала мораторій. Чинна заборона діятиме до 1 січня 2020 року. Легалізувати казино в Україні, аби стимулювати розвиток туризму у південному регіоні біля Чорного моря. Відповідну ініціативу пропонує президент Володимир Зеленський. У разі підтримки такої ідеї новообраним парламентом, азартні ігри будуть дозволені лише у 5-зіркових готелях. 2016 року Кабінет міністрів вже здійснив подобну спробу, надавши на розгляд Верховної Ради документ про легалізацію азартних ігор і систему контролю за організацією казино, букмекерською діяльністю та проведенням лотерей. Утім, безрезультатно. Нагадаємо, заборона грального бізнесу в Україні діє з 2009 року, а з 2010-го введено кримінальну відповідальність за ведення такого виду діяльності. Тож галузь, яка щороку давала прибуток у майже 1,5 мільярда гривень, у вигляді плати за ліцензії та патенти перестали існувати. Частина бізнесменів перекваліфікувалася, інша ж пішла в так звану сіру зону інтернету, таке задовольняючи попит азартних гравців. Відтак, замість цивілізованого грального бізнесу з контролем над фінансовими потоками і відомими у всьому світі обмеженнями, за місцем розташування залів по допуску до закладу за розміром залу і ставок, держава мала можливість заробляти тіньовиками та корумпованими чиновниками. Так, у разі легалізації азартних ігор завдяки детінізації цього ринку, за оцінками експертів, бюджет України зможе щороку отримувати близько 10 мільярдів гривень. Понад 140 засідань було проведено Комітетом з питань запобігання і протидії корупції за 5 років. Відповідний звіт оприлюднено на сайті Верховної Ради. За цей період на розгляд парламенту було подано 76 законопроєктів. Серед головних ухвалених законів називають документ про запобігання і протидії політичної корупції, а також про Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Також було проведено 2 виїзні засідання комітету. Одне з яких у Луганську область, де парламентарі спілкувалися з місцевими громадами щодо корупційних ризиків у сфері боротьби з контрабандою, запуску логістичних центрів та роботи пропускної системи. Своїм наступникам депутати 8-го скликання рекомендують якнайшвидше напрацювати антикорупційну стратегію, а також сприяти утвердженню свободи діяльності засобів масової інформації та захисту свободи слова. 11 документів із 90 напрацьованих Комітетом з питань охорони здоров'я стали законами України. Депутати відзвітували за роки роботи. Із ухвалених документів виділяють закони про фінансові гарантії медичного обслуговування населення, підвищення доступності та якості медицини у сільській місцевості, а також про трансплантацію органів. Останній передбачає створення реєстру донорів. Кожна повнолітня дієздатна людина у будь-який час може подати письмову згоду або незгоду на донорство після незворотної смерті. Якщо ж цього не було зроблено, рішення прийматимуть найближчі родичі померлого. Також комітетом було організовано 70 засідань, круглих столів та 5 слухань, зокрема щодо військово-медичної доктрини України та медичної освіти. Конкурс на посаду уповноваженого із захисту державної мови оголосили в Офісі омбудсмена України. Така вимога передбачена законом про мову, який Верховна Рада ухвалила у квітні цього року.
Зокрема, кандидат на посаду мовного омбудсмена має бути не молодше 35 років, з вищою освітою та вільно володіти державною та англійською мовами. Крім того, мати досвід роботи у правозахисній сфері. Нагадаємо, закон про забезпечення функціонування української мови як державної набув чинності 16 липня. Документ зобов'язує держслужбовців, працівників сфери послуг, медиків, педагогів та науковців вільно володіти державною солов'їною та публічно нею спілкуватися. При цьому норми закону не поширюються на приватні розмови та релігійні обряди. Україна – лідер серед європейських країн по рівню забруднюваності навколишнього середовища. Одна з головних причин – надлишкові викиди в атмосферу підприємствами. Аби стимулювати виробництва до зменшення забруднення, 2018 року Верховна Рада ухвалила закон щодо екологічного оподаткування. Йдеться про так званий грошовий збір з підприємців, діяльність яких шкодить довкіллю. Ці відрахування направляють до природоохоронних фондів. Однак надходження від так званого екоподатку витрачаються неефективно, і більшість екологічних проблем досі залишаються невирішеними, заявив у студії телеканалу «Рада» експерт з проблем екологічної безпеки Олександр Скакальський. Здебільшого це через мізерні ставки оподаткування. З початку року вітчизняні підприємства в бюджет країни віддають 10 гривень за тонну викиду вуглекислого газу, хоча ще минулоріч податок вартував 40 копійок. До 2023-го екологічний податок буде збільшено у 75 разів. Тоді наша держава наблизиться до рівнів ставок за викиди двокису вуглецю, що діють у країнах ЄС. Ускладнює проблеми із викидами в атмосферу і те, що всі підприємства отримують відповідні дозволи у Міністерстві екології та природних ресурсів. А це, за словами Олександра Скакальського, несправедливо. Адже, як правило, профільне міністерство детально не обізнано з ситуацією на місцях. Зокрема, з думкою жителів щодо роботи того чи іншого підприємства. Відтак, експерт вважає, новий парламент має ухвалити законопроект щодо екологічного моніторингу, який контролюватиме кількість шкідливих викидів в атмосферу. Я закликав і у періоді передвиборчої кампанії там президентської і парламентської, і майбутніх місцевих виборів, щоб політики декларували, будемо відвертими, так, вони декларують, але не все виконують, але хоча б декларуйте, зробіть так, щоб екологічні питання, екологічні проблеми хоча б звучали у ваших програмах. А потім ми вже будемо вимагати, намагатися їх спонукати до їх реалізації.